Ігор Куляс. Я Олександр Макаренко. Цього разу у вас унікальна можливість потрапити в школу, що організовує кримсько-татарський телеканал АТР. Випускники зможуть приєднатись до команди АТР. Кандидати на навчання мають заповнити анкети на нашому сайті і відправити її до 3 березня. Вступайте в школу новин кримсько-татарського каналу АТР. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Сегодня, в этот день, телеканал АТР, как и многие украинские телеканалы, проводит большой марафон, посвященный Дню крымского сопротивления. В этот день, в 2014 году, под зданием Крымского парламента собрался многотысячный митинг, на котором крымские татары и активисты Евромайдан Крым вышли с лозунгами «Крым не Россия». С другой стороны, им противостояли активисты пророссийских организаций, и, как мы сегодня знаем, многие из них были российскими гражданами. Итак, сегодня мы будем вспоминать этот день. Мы будем говорить о 3 годах оккупации. Первым гостем нашей студии Андрей Щекун, координатор Крымского Евромайдана, генеральный директор национально-газетно-журнального издательства, «Крымская светлица», газета крымская на украинском языке, это тоже ваше детище. И с нами на связи будет наш журналист Лидия Полянская. Она сейчас работает на крупном международном форуме, организованном в эти дни в Киеве. Форум называется «Крым в условиях оккупации». И там украинские политики, украинские общественники, иностранные дипломаты вместе вырабатывают стратегии деоккупации Крыма. Итак, мы начинаем. Здравствуйте, Андрей. Доброго дня. Я вот о чем хочу спросить. Вы были на этом митинге, я понимаю. Вот мне интересно, как это было вот изнутри? Быть там, в этом движении огромном людей? Ну, чесно кажучи, неочікувано було для нас, що стільки буде дійсно людей. І, в принципі, ми приймемо дуже активні такі дії в цій акції. На запрошення Меджлісу кримсько-татарського народу ми відгукнулися активно, тобто ми прийшли майже всією громадою українців і всі ті, які представляли в акціях Євромайдан Крим, кримчани, вони прийшли майже на 10-ту годину зранку, розуміючи, що щось повинно бути надзвичайне. Тим більше ми розуміли той факт, що сьогодні в Верховній Раді на той момент мало бути голосування щодо відокремлення України, і в порядку денному нібито воно вже мало стояти. І, звісно, наша позиція повинна бути тут активна, не на підтримку, можемо сказати так, поняттям, з розумінням і руху Євромайдан Крим, а розумінням, що вже настають часи національної безпеки України. Тому, в першу чергу, ми разом спільно з кримськими татарами створили, скажімо, такі колони, які могли би активно організовуватися спротив проти проросійських людей, які в той момент ми побачили, що вони під'їжджали масово і саме автобусами, і, як ми зрозуміли, багато серед них, можливо сказати реально, відчуття, що це не місцеві жителі. Тобто це вже були, напевно, скоріше всього, потім ми виясняли, це і з Кубані козачки поприїжджали, там якісь сотні і так далі. І вони масово підвозилися, і практично десь на 11-ту годину проти нас стояла досить велика чисельність проросійських сил, які практично провокували, приїхавши на нашу материк, на нашу територію із своїми проросійськими гаслами і з російськими прапорами іншої держави. Тобто, якщо ми стояли з прапорами кримсько-татарського народу, державним прапором України і не більше, тобто проти нас стояли люди з іноземними прапорами. Знаете, вот я была на этой площади, но я не сунулась просто уже в середину. Мое ощущение, то, что я увидела, огромное количество людей, мужчины. Это прекрасно было. Шли молодые люди, шли с украинскими флагами, с крымско-татарскими флагами. Было ощущение мощи. Это было действительно прекрасное зрелище. И, вы знаете, вот с той стороны, да, вы правильно сказали, стояли россияне. Это российские граждане. Потому что я ехала с ними лично в маршрутке, я видела, как это все было. У меня, знаете, вот какой все время вопрос был. Там погибло 2 человека. И по этому делу 26 февраля, до сих пор
оккупационная власть проводит судилище. Под судом сейчас находятся и Ахтем Чийгоз, и Али Асанов, и Мустафа Дигельмеджид. То есть, ну, и на самом деле то, что происходит сейчас, эти репрессии, они связаны с тем днем. Это расправа над всеми нами. У меня вот какой вопрос к вам, который я хочу себе понять. Ваши ощущения, каких вот векторов, каких сил в Крыму на тот момент? Ну, если не учитывать российских граждан, российских вот этих туристов, каких настроєній було більше і сильніше? Ну, я думаю, фактично, якщо брати весь електорат Автономної Республіки Крим, фактично ми бачили період Євромайдану, що фактично активними і такими волелюбними до подій, до цих акцій були люди, які виходили на підтримку Євромайдану. А ті люди, яких фактично, можливо, вони залишалися в інтересах інших, не підтримували саме Майдан, але вони були все одно пасивними, і їх фактично з силоміць зганяли на будь-які мітинги. Я можу згадати 24 листопада перший мітинг, який на підтримку «Я обираю ЄС», він знаходився проти нас, вивезли 5 тисяч аж людей, вчителів, сфери культури. І фактично цей мітинг через 10 хвилин просто розійшовся. І більшість з них людей навіть потім підтримали ще й нас і пішли з нами разом. Що стосується 26 лютого, це саме тоді дійсно я горджуся тим, що дійсно ми настільки були згуртовані і самоорганізовані, тому що, наприклад, багато людям треба було прямо в натовпі допомагати і робити якісь, або його витягнути, бо тому що вже могла бути така небезпека для життя ту людину, яка сьогодні не могла бути там уже більше протистояти, щоб вона могла трошки передих зробити, потім знову повернутися до гурту. Коридори, які організовано робилися для скорої допомоги, щоб люди могли забрати людей, яких потребують допомоги. І, в принципі, з точки зору, скажімо так, і техніки, ми були потужнішими, і, в принципі, це вдалося витіснити повністю перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим проросійські сили повністю на нівець. Тобто це досить було фахово зроблено і досвідчено, і я горжуся тим, що ми могли це зробити. Особисто мене, наприклад, тричі раз стовпи просто витягували то кримські татари, то наші хлопці, і щоб передишку зробити, тому що фактично важко було. Тобто знаходитися майже 2-3 години в такому натовпі, на такому напрузі і на передових. І потім ми знову поверталися знову в цей натовп, і знову ми стояли, щоб нас не витіснили з цієї площі. Це було досить, я горжуся цією самоорганізацією, якою ми там тоді були всі разом. Скажите, пожалуйста, вот теперь мы уже знаем, что к тому моменту в Крыму было полным-полно и российских военных специальных, сил специальных назначений уже были российские депутаты, то есть те, которые приехали уже легально, уже открыто, уже звучали слова, там, например, от господина Слуцкого, референдум, Россия, вот эти вещи уже звучали. И в тот день, вы уже сказали, планировалось заседание парламента Крыма о фактической сепарации от Украины. Поэтому и собрался, в общем-то, митинг. Вы уже в тот момент понимали, что в Криму что-то происходит, что это не просто пророссийские выступления? Ну, чесно кажучи, не очікував, що настільки це було так небезпечно. Зрозуміло, що моя думка була, що тут йде просто політичне змагання після переформатації політичної еліти в Києві. Звісно, всі бояться за свої втрати в органах місцевого самоврядування саме в Криму. І я, в принципі, цей мітинг, я думав, що це більше якась спекуляція, що все-таки не буде фактично такого реального загрози територіальної цілісності України. І це просто, можливо, йде переформатація домовленостей щодо майбутніх виборів у місцеві органи самоврядування. Тобто, тим більше, що ми повинні теж з себе не знімати вину 2010 року. Як в 2010 році були вибори в органи місцевого самоврядування. Ви ж знаєте, наприклад, що жодна політична сила проукраїнська, націонал-демократичного спрямування, окрім Народного руху України, за яким списком йшли Меджліс кримськотатарського народу, не пройшла більше в парламенті. Хоча до цього моменту була Батьківщина, фракція там ще в парламенті Криму, то в 2010 році фактично не було консолідації і всі роздрібнилися. Тобто фронт змін пішов сам, Батьківщина сам і органи місцевого самоврядування тільки пройшли фактично Меджліс кримськотатарського народу по спискам Народного руху України. Але це мало. Ми ж знаємо, там 6-7 депутатів і не більше, і 100.
Тобто, як вони могли протистояти цим процесам і так далі. Тому, якщо ми були б далекоглядніші і стратегічніші, особливо із Києвом разом з національно-демократичними силами, могли б ми не допустити це і починаючи з органів місцевого самоврядування, а електоральна ніша в нас десь була біля 15-20%. У 2012 році, коли вже сконсолідувалися всі і пішли в парламентські вибори організовано, ви пам'ятаєте, об'єдналися, і фактично в Криму це був електорат 21%. Чому він не був представлений в органах місцевого самоврядування, я собі весь час задаю. Тому що фактично Київ не дивився і не розумів, що треба нам не 20 проєктів про українських сил в Криму, щоб «Свобода» окремо йшла, Конгрес українських націоналістів окремо, там фронт змін йшов окремо, Батьківщина йшла окремо. І в результаті ніхто не пройшов в органи місцевого самоврядування, і фактично всі сили розпорошені були. Тому треба, і я так думаю, всім нам теж нести якусь відповідальність, особливо політичним партіям, які не могли консолідуватися накануні цих всіх речей. Тим більше помаранчева революція 2004 року, вона повинна була чогось вже навчити. Але, на жаль, ми самі винуваті в тому, і саме Київ, і всі і місцеві політичні партії, що все-таки не були згуртовані і не приймали досить активну, пряму таку свою дію і не представляли фактично проукраїнську якусь електоральну нішу повністю в органах місцевого самоврядування. Це наша біда. Вы знаете, вот Политичная беда. вы затронули очень важную тему, потому что у меня складывается такое впечатление, что здесь в Киеве нет вообще понимания, что такое Крым. Насколько он особенный, что там по-другому необходимо было вести и политическую агитацию, и политическую работу. Скажите, вот вы говорили очень много в интервью, что фактически во многих интервью, что вы посвятили свою жизнь там, чтобы отстаивать Украину в Крыму, и как это было сложно, да. А саме особисто я вів свою більше громадську роботу, відкривати класи з української мови навчання. Так, наш успішніший проєкт – це з 1 по 11 класи. Ми за рік, в 2001 році, відкрили в Бахчисарайській загальноосвітній школі номер 4. Тобто садочки, групи в тому ж Бахчисараї і в інших регіонах України. Ми видавав власне газету «Думка» в нас, яка була під час Євроруху Євромайдан Крим, україномовна газета. 20 тисяч примірників ми сюди привозили. Тобто ми робили інформаційний простір, сайт «Медіа Крим» у нас функціонував на той момент. Тобто ми робили свою справу. І, звісно, я намагався у 2010 році, в принципі, зорганізувати якось українців на місцеві органи самоврядування. Скажу відверто, мені тоді зателефонував В'ячеслав Анатолійович Кириленко і запропонував стати лідером партії «За Україну», яку він сформував тоді. Ось. Але коли я зрозумів, що фактично ресурсів і реальної можливості їх не цікавлять Крим, я склав повноваження тому ж 2010 році, сам особисто віддав печатку документи і склав в себе повноваження керівника, перебуваючи там буквально 2 місяці в цьому. Бо зрозумів, коли почав переговори з іншими політичними партіями національно-демократичного спрямування в 2010 році, а всі вирішили самостійно йти. «Свобода» окремо, КУН окремо, УНП окремо, УРП Собор окремо, всі там ті всі. І я зрозумів, що не вдасться мені тоді, навіщо тоді приймати ту участь, яку ми не пройдемо, і затрачувати ті сили і ресурси. Ну, вот это интересно. Але всі керівники одноголосно кримські говорили, що Київ їм не дозволяє чомусь об'єднуватися. Я кажу, а чому ви не можете наполягати на цьому? Тобто це політична проблема як і керівників місцевих органів, наших представників політичних партій, так і наверху, які там не давали, хотіли показувати, змагалися один з одним. Ну, це дитячий садок виглядало у 2010 році. Тобто це і одна із ключових проблем. Ось. Тільки на 2012 році ми всі консолідувалися під парламентські вибори, то дійсно, в принципі, і був результат, скажімо так. Интересно, у вас есть какие-то сведения по... Да, действительно, было очень много же филиалов, и «Батьківщины» тоже, и Народного фронта. А что стало с этими людьми? Какую позицию они заняли? Ну, ви знаєте, в 2010 році «Батьківщина», яка мала до 2010-го фракцію свою в парламенті, вона не пройшла. Тобто, фактично, партія фактично такої вже не стало. Фронт змін, який народився ніби там в 2009 році під час президентських виборів Арсеній Петрович Яценюк, не зміг подолати 3% в Криму. Набрали там 2 з чимось відсотки. Тобто фактично тим самим теж не змогли увійти в органи місцевого самоврядування і не могли фактично представлені бути
політичному середовищі. А це було б дуже важливо. Якщо б у 2010 році, хоча б, як ти говорив, як я казав, мінімально ще 15%, десь 7-8% виборців кримсько-татарського, яких делегували своїх представників, разом би було б 20-25 представників в парламенті Криму, це вже потужна сила, ви розумієте, про що йдеться. І потім по органах місцевого самоврядування, відповідно, в середньому 20-30%, залежно в якому регіоні, це теж би була досить серйозна політична сила, яка би могла би переформатовувати вже це, що надоїло вже нам всім і бачити було. Спочатку це комунізм цей з Грачом, другий це вже регіони ті з Януковичем, і ті всі політичні еліти, які працювали виключно на Російську Федерацію, на виключно проросійський електорат. Тобто це очевидно, і тільки ми могли якийсь робити спротив на той час. І то цей спротив, як ви бачите, був не консолідований. Ну, в любом случае, это было хоть что-то. У нас с нами на связи уже с форума, с международного форума, который я презентовала уже, Лилия Полянская. Лилия, скажите, пожалуйста, есть что-то интересное? Лилия? Здравствуйте, студия. Сейчас мы находимся в клубе Кабинета министров Украины, где стартовал второй день международного форума «Крым в условиях оккупации». Вчера на форуме присутствовали спикеры из таких стран, как Польша, Канада и Турция, представители организаций Совета Европы и НАТО. Обсуждали такие вопросы, как последствия оккупации и ситуацию с правами человека в Крыму на сегодняшний день. Журналисты телеканала АТР остаются на форуме, и мы будем сообщать о самых важных событиях. Студия. Да, спасибо, Лидия. Мы возвращаемся в студию, потому что вот с Андреем Щекуновым мы продолжаем нашу беседу. Андрей, вот вы сказали, но опять-таки, смотрите, мы все время говорим об одном и том же. Это я очень часто слышу, что в Крыму украинское государство защищали украинские граждане, которые фактически боролись с местными властями и местными, я даже не знаю, как назвать этих людей, потому что, да, они вступали то в Батькивщину, то в Народный фронт, куда попало, но это не были люди с позицией. Их не интересовала никогда страна. Я хочу понять, как так вообще могло получиться? Ну, все залежить від політичної еліти і тих політичних лідерів, які формували цю політичну еліту і свої партійні структури. Ну, і ще раз хотів би сказати, що це проблема тих політичних інститутів, які не мали усвідомлення національного патріотичної свідомості, розуміння стратегії розвитку Автономної Республіки Крим, як можна будувати діалог з тими ж кримськими татарами, тому що жодної політичної партії, мається в виду і тих, які були при владі, фактично я не бачив такого щирого і правильного діалогу з Меджлісом кримськотатарського народу. Ось всі намагалися використати, обіграти, і була політична якась ігра. Я вам скажу, що перше я відчув, в принципі, за весь період, це десь під час народження Євромайдану Криму і тієї взаємодії, як ми працювали із Меджлісом, і з усіма політичними вже партіями, консолідації, це вже, в принципі, чому на акції навіть руху Євромайдану Крим на вихідних виходило досить багато людей і йшли вулицями, скандували, наприклад, «Слава Україні». Це було для мене, я ніколи такого не очікував, в принципі, для себе. І коли ми вже в грудні місяці всі разом зібралися, представники цих всіх політичних партій кримських і громадського суспільства, досить багато було людей, і представники Меджлісу кримськотатарського, і ми формували штаб національного спротиву, ми зрозуміли, що в нас все-таки є сила, потенційна сила і єднання. І, в принципі, якщо б були вже найближчі стартові якісь вибори в органи місцевого самоврядування, ми б вже, певно, вже б мали що найсильніший електорат, що не менше, можливо, я перебільшую, але що не менше 30-40%, які б ми потім вже, бо ми тоді дійсно зробили дуже багато. Починаючи з 24 листопада, закінчуючи там до того, поки не з'явилися збройні війська Російської Федерації в Автономній Республіці Крим. І, в принципі, коли ми розмовляли з усіма, ми сказали, давайте перестанемо всі виносити на наші акції партійну символіку, а почнемо мати тільки символіку державний прапор України, кримсько-татарського народу прапор і Євросоюзу, так як ми сьогодні підтримуємо асоціацію з Європейським Союзом. Всі решта політичні партії, щоб не виходили своїми прапорами, своїми акціями, тому що фактично воно недоречно. І, в принципі, наші правила гри були встановлені і всі прийняли. Тобто, і це було досить, на мій погляд,
таке щире єднання і розуміння того, що ми робимо і на перспективу. Ось тому і 26 лютого ми зібрались знову ж таки без політичних якихось там окрас, символіки, тільки з державними прапорами. Я, звісно, без прапору Євросоюзу, тому що це не потрібно вже було в цей момент. Ми розуміли, що це не є актуальним на сьогоднішній день. Є сьогодні загроза національній безпеці. І тому ми фактично були разом спільно боронили нашу територіальну цілісність як могли. Тобто в нас тут, ви ж самі прекрасно розумієте, не було ні зброї, ні якихось танків, БТРів, я маю в виду громадського суспільства, бо інколи я навіть в Фейсбуці, коли цитую ті речі, мені пишуть, та були в нас і танки, це я кажу, у нас не було. Кажу, у Збройних сил України були. І чому вони не реагували на те? Мені самому стає до сьогоднішнього дивно, Я теж не знаю. і я не можу собі, будь-який офіцер, генерал, коли мені каже, що ми то не було наказу, не було це. Ну, я кажу, чому я в рамках громадського діяча робив все до кінця, що я міг, і розумів, що я ризикую багато чим, і життям своїм уже під час захвату і робив ці всі акції. На підтримку ж ваших військових Збройних сил України ми приходили, і їжу організовували. То есть люди, гражданские крымские татары, носили еду туда. Да. Они защищали военных, а не наоборот. Андрей, вы сказали очень важную вещь о том, что, смотрите, вот это то, что... Вот я вам очень благодарна за то, что вы это проговорили. Вот эта консолидация украинцев, проукраинских сил и крымско-татарских сил, крымско-татарского народа, это и дает украинский Крым, другой формулы нет. 100%. Я хочу понять, почему много лет Киев заигрывал с пророссийскими бандитами? Слушайте, они не пророссийские, они бандиты. Почему так произошло? Я думаю, що історично склалося так, що ще в період Мішковщини, так, у них була якась своя проросійська електоральна ніша, яку вони зайняли, яку вони фінансово не виходили з неї. Тим більше треба розуміти, що весь час в цей період Російська Федерація не кидала Крим. Російські бази, російські гроші, які фінансувалися Українську православну церкву, наприклад, один із інструментів, який впливу, так, на базі якої роздавалися Московського патріархату. Московського патріархату. Ну, вони так і не називаються Московського, вони називаються Українська православна церква. Це ми вже знаємо, що це Московський патріархат. Бо в Україні статут у них написано Українська православна церква. Чудесно. Ми знаємо, що під цей проект створені були штучно ряжені козаки, які фінансували Російську Федерацію. Ми не один раз звертали увагу Служби безпеки України, РНБО, те, що в горах Бахчисарайських вони тренуються і фіксували це, але реакції жодної ніякої не було. Тому треба розуміти, що це Україна з точки зору безпеки, національної безпеки України нічого не робила для того, щоб це викорінити і посилити проукраїнський електорат. Не тільки міжліс кримськотатарського народу, який самоорганізовано мав свої структури і так далі, а саме і нас. Тому що Російська Федерація вкладала сумасшедші гроші, тим більше мала свої бази військові по всьому Криму. Ми ж це прекрасно знаємо. А Чорноморський флот – це агентура, яка фактично впливала по всьому Криму і робила свою справу. Тобто реально література вся завозилася через російський флот, роздавалася тим же козакам, роздавалася тим же церквам. І вони вели свою інформаційну війну протягом всього періоду Криму, який знаходився на територіальній цілісності України. І це була відкрита агресія. Це була вже тоді агресія. Тобто не можна казати, що Крим окупували там тільки в 2014 році. Крим окуповували вже з періоду того, як він став в рамках незалежної України. Тобто його постійно. Тобто, якщо б ми побачили, що в інформаційному полі їх зменшується електорат, тобто, щоб ми побачили, що на вулиці ті козаки ряжені вже не займаються своїми базами і тренувальними таборами, які вони там, і тим більше вони це робили з дітьми, дитячі табори. Це говорило про те, що тоді, що Російська Федерація, вона нікуди не йде з Криму. Вона націлено дає гроші, кошти, фінанси і джерела, і вони не пересікаються якось нашими спецслужбами, ні нашими можновладцями в органах. Тому конкурувати і боротися нам, проукраїнським електоральним нішам, на громадських засадах, це як ми робили, бо нам треба всім десь працювати, заробляти собі на кусок хліба і самоорганізовуватися, і ще вести боротьбу, було надзвичайно важко. Тому так. У нас, я вас благодарю, Андрей, слушайте, это прекрасно то, что вы сказали. У нас как раз сейчас форума у нас в эфире
У нас мы ждем обращения Рифата Чубарова, поэтому как только он появится на форуме, мы обязательно его включим. И я бы хотела, слушайте, я уже хочу вот в конце уже просто вот буквально ваше мнение, как человека, который все это видел. Как так получилось? Вот мое ощущение, что полностью все чиновники Крыма в один момент поменяли просто флаги. Это не просто была смена флагов на зданиях. Оказалось, что это какое-то тотальное, повальное предательство. Вот объясните мне, как вы это ощущали? Ну, звісно, я не очікував, що буде така зрада на такому рівні, фактично на відсотків 90. Ну, я сподівався, що це буде, ну, можливо, якщо там могло б там по різних електоральних нішах розкласти, що там 40 на 40, там 50 на 50, я не знаю. Тобто, але така зрада тотальна, ну, це свідчить про те, що Російська Федерація знову підтверджує ті факти, тобто фактично, що вона досить все прорахувала і вона мала ці всі механізми і всі фінансові джерела для того, щоб так зробити, вчинити. Я думаю, якщо б ми діяли більш активними, ті ж самі Збройні Сили України, можливо, ця беззрада і така і не була велика, тому що на той момент кожен день проволочки він грав на руку Російської Федерації, бо ті своє робили. Купували генералів, я думаю, і грошима, і квартирами, і іншими засобами, і інформаційний тиск, і акції, які вони організовували. Це все сприяло тільки для того, щоб більше зрадників було, насправді. Тобто, а якщо б українські силові структури і Україна, і всі могли б діяти більш швидкоруч і знищивши ті всі зелених чоловічків, я розмовляв з одним генералом, не буду говорити зараз його прізвище, він казав, що, наприклад, в Перевальному стояли десантники з Дніпропетровська. 95-я бригада. І вони могли би за 40 хвилин знищити всі вогневі точки, які досить професійно поставили зелені чоловічки. Десь, ну, були б втрати, але б вони вийшли з-під підкриттям БТРів, і вони могли б їх подавити. Але нема чомусь наказу. Ну, а я і сказав, а який вам потрібен наказ? Робіть. Слушайте, ну вам же не нужен был приказ? Так, мені наказ не потрібно було, я розумів, і я міг втекти з Криму, розуміючи свою небезпеку, бо я вже не ночував. За мною вже переслідували. Ну, ви сім'ю відправили? Я сім'ю відправив і вже залишався тут сам, тому що мені легше, коли сім'ї і дітей біля мене нема, організовувати підпільно фактично всі акції, які ми бомбільно робили. І 9 березня, ви знаєте, ми зібрали найостаннішу акцію, яку мене вже ліквідували, як кажуть. Тобто ми вже були на підпільному стані, і ми самі організовувалися. Ми не чекали від Києва допомоги, до нас так і ніхто не вийшов. А зачем вы это делали? Вот мне интересно, вы верили, что вы можете переломать ситуацию, оставаясь и уже под вот этими танками, вот это, проводя свои акции? По-перше, ми вважали, що ми не можемо піти просто так втекти. По-друге, ми інформаційно складова повинна бути, бо в той момент ви бачили, скільки було куча журналістів із усього фактично світу. І коли картинки показуються на телебаченні, що тільки проросійський електорат і всі щасливі, вибачте, бо Росія прийшла, то ми цього не могли стерпіти. І ми почали саме акції робити в першу чергу інформаційні заходи, щоб нас показували. Перша акція, яка навіть відбулася 1 березня, всі боялися, прийшло тільки 20 до пам'ятника Шевченка, але 200 чоловік прийшло журналістів. Ну ведь дальше, какие огромные были акции. Так, і потім воно ще розворушило. Я на другий день прийшло 200. Я сам не очікував. Тобто, а вже коли, ну, кажуть по різних оцінках, там від 1000 до 2000, а то й 3000 називають 9 березня людей вийшли і готові там було дорогу перекривати, більш радикальні якісь заходи робити. Можливо, би, може, і тоді народилося якесь поняття і нашої самооборони. Ми виношували такий план, скажімо, підпільний, що треба організовуватися. Ну, їхати ми не збиралися з Криму, чесно, відверто. Я сім'ю і вивіз для того, щоб йти в підпілля і самоорганізовуватися до боротьби. Тобто, як і свої якісь загони і так далі. Тобто, в нас виношувалися, в нас хлопці, ми готові були, і досить багато нас було на той момент. Ну, на жаль, вони працюють досить професійно. От ви бачили, що на їх стороні була і міліція вже. І, бо мене особисто, наприклад, здали в міліцейський участок, ще з Тризубом вони були тоді, і передали спецам так званим. Тобто вони, і тим більше, коли ми слідкували тоді, розуміли, що там тих самообороні проросійські, ну там більше 2000 чоловік не було. По різних даних нам говорили хлопці. Тобто, в принципі, ми могли б разом, наприклад, з кримськими татарами, з іншими набагато більше зробити. Там ультрас був. Ультраси могли б підійти, ми це скомунікували, ми могли б організовуватися, але
Нормальна би була, якщо б самоорганізація самооборони проукраїнської, якщо б нас підтримували з Києва і хоча б комунікували з нами. Це перше. І друге, що би робили Збройні сили, якщо б ми почали організовуватися. Вони вже б не мали права морального піти просто отак, похнюпившись і це. Ну, це я розумію, чую всі ці виклики, щоб там 25-30 тисяч стояло під кордоном. Ну, я думаю, що все-таки Україна показала, як вона швидко змобілізувалася і дала відсіч Це народ агресору. показав. Я думаю, що це одна із причин влади, яка прикривається насправді того, що війська би війшли. Вони би, як війшли, партизанська війна би їх виснажила і знищила 100% навіть. І так і ті 30 тисяч вони би там за місяця 2-3 знищені би були. Знаете, вот Це моє таке вже розуміння. Я ж не Я стратег, понимаю. я не політик, але все горіло тоді і все хотілося. Але ну, ясна річ, що ми самі не змогли би там щось в питанні збройному такому зробити без армії, без комунікації з Києва, і правильної і організації цих всіх заходів. Тому ми робили просто інформаційні заходи на підтримку України, територіальної цілісності, біля пам'ятника Шевченка як символа нашого українського народу. І то, що ми могли в рамках того, що ми могли сказати. вы планируете возвращаться в Крым? Дай Бог, ми всі чекаємо цього. Звісно, на БТРах, на танках На ми БТРах. повинні заїхати в Крим. І ну, я вважаю, в першу чергу, це треба нам прийняти багато законодавства України, які ми повинні потім в питаннях деокупації Крима. Перший закон про колабораціонізм, який до сих пор чомусь не приймається. Ми вже давно, у 2014 році, вже цю ініціативу говоримо нашим і законодавцям, і виконавчій службі, і адміністрації президента. Нам треба цей закон. Бо як повертатися в Крим? То в Крим ми повинні підготовлені бути в усьому. Ми повинні виявити в першу чергу всіх зрадників, відмежувати їх від силових структур, від державних органів влади, тих, які були зрадниками і організовували цей злочин національної зради, треба судити 100%. Всіх інших треба відмежувати від всіх виборчої системи і так далі. Тобто це досить велика робота не просто приїхати і займатися популізмом в Криму. Якщо вже повертаємося ми в Крим і після повністю визволення від російських військ і з російської цієї пропаганди, нам треба закосати рукава і просто працювати. Чітко і впевнено. І це ми повинні вже вибудувати тут, щоб ми приїхали, а потім не говорили, а що робити. Ми повинні приїхати вже з певними законопроектами, з певним розподіленням, можливо, і влади в Криму тимчасово, хоча б на цей період якийсь там 5-10 років, поки ми не вичистимо весь, скажімо, цей гній, який там, і нарив, який там є зараз. Тому це треба насправді готуватися до цього. А те, що ми заїдемо туди і повернемося, це я не сумніваюся в цьому. Спасибо большое, тем более, что там есть народ, Так. там есть наши граждане. Мы прощаемся с Андреем Чекуном. Огромное вам спасибо за эту беседу. И не переключайтесь, потому что марафон будет целый день, будет очень интересно.